Привіт, малятка! Вчора, пробачте, не записала вам відео, бо дім мій здригався від вибухів. І більшість часу вчорашнього дня я провела в бомбосховищі. Але сьогодні хочу скористатися нагодою і світлим сонячним днем для того, щоб показати вам, як в рівномірній заливці обходити об'єкти фоном. Тож, поїхали! Будемо намагатися знаходити такі кути розподілу, які би дозволили нам з одного боку довго не затриматися на одному місці, з іншого боку обережно обійти об'єкти по контуру. Там, де вам не потрібно якісь складні форми обходити, ви можете йти більш широким кроком, вільно, широкими мазками спускаючи фарбу по горизонталі вниз. А там, де вам потрібно обходити якісь об'єкти, намагайтеся фарбу, основну крапельку, основну її масу відганяти подалі. Рівно до того моменту, поки ви ці об'єкти обходите. А потім об'єднувати знову це в одну горизонталь. Горизонталь ця може просуватися під будь-яким кутом. Це не важливо, це не обов'язково має бути кут 90 градусів до краю вашого паперу. Будь-який кут, головне, щоб ви собі так підкручували його таким чином, щоб фарба рівномірно розподілялися по цій горизонталі. Ви можете підкручувати свій папір під кутом 45 градусів, 180 градусів до підлоги, да, до горизонталі. Будь-який градус нам підходить. І поки робота мокра, її можна в такому вигляді відставити. Бачите, вона у мене склейка стара, тому вона відклеїлася. Пішла буграми. Але фарба розподілилася абсолютно рівномірно.